Аби врятувати 7-річну чернівчанку Настю Берчак, 29 квітня в парку Жовтневий проведуть благодійний ярмарок. Організовують його батьки однокласників дівчинки. Нагадаю, минулого тижня маленькій Насті поставили страшний діагноз – рак стовбура головного мозку. Термінове лікування за кордоном 7-річній Настусі вкрай необхідне, адже в Україні дівчинку медики оперувати відмовилися, бо пухлина надто велика. На МРТ виявили велику пухлину – 5 на 4 на 3 сантиметри в стовбурі головного мозку. Я не можу це говорити. Аби подолати хворобу, дівчинці необхідне дороговартісне лікування в Німеччині і курс променевої та хіміотерапії. Вартість близько 30-50 тисяч євро. Та самостійно зібрати такі гроші батькам не під силу. Мама Насті в декретній відпустці. Заробляє лише батько. Тож вся надія у рідних дівчинки на небайдужих, які можуть допомогти врятувати життя маленької Насті. Розмова, ковтання, зір, слух – це все пухлина давить на ці всі центри. І тому ми робимо все швидко для того, щоб просто ми встигли. У мене єдине бажання, щоб ми встигли зробити хоч щось для нашої дитини. Аби 7-річна Настуся змогла повернутися за шкільну парту до своїх однокласників, їхні батьки проведуть благодійний ярмарок у неділю 29 квітня об 11 годині у парку Жовтневому. Долучитися до збору грошей може кожен. Номери рахунків ви бачите на своїх екранах. Івана Черней, Микола Остафій, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.